О, чую, кричать кури. Доброго дня всім. Слава Україні, слава трудівникам, всім людям, які працюють, які борються за нашу перемогу, за нашу незалежність. Дивіться, знаходжуся в себе в коридорі. Хочу показати вам, яка в мене в цьому році розсада, як висівала, які насіння і тому подібне, показувала на іншому своєму каналі. І вирішила ще на цьому каналі швиденько показати обзорчик, який в мене в цьому році розсада, що я намагаюся виростити. Я в цьому ділі невеликий спец, я так більше по птиці, ну тобто по тваринах. Ось, але розсадою і сільськогосподарською культурою займаюся я, так сказати. Батьки в мене більше займаються цим декоративними рослинами, але, звичайно, що працюємо в городі так само всі разом, всі робимо одну спільну справу. Так, менше буду балакати, більше по ділу. Дивіться, в мене ось такі томати вже посходили. Зійшли непогано, тут можна прослідити навіть по сортах. Вони в мене всі підписані окремо на бумажці. Значить, один сорт не зійшов. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість сортів зійшло томатів. Це томати високорослі. Написала високі. Крупні. Так, де? У мене тут була баночка, ну ладно. Значить, крупні такими великими плодами. Різні тут є і рожеві, і помаранчеві, і всякі-всякі різні. Значить, тут у нас проростила огірочки, дивіться, пішли огірочки. Ось це якийсь гібрид, назву я вам не скажу, тому що це нам просто знайома передала насіння пару років тому. І я кожен рік висіваю. Ну, в основному я висівала зразу в грядку, а в цьому році вирішила виростити, проростити, зробити розсаду огірочків, щоб раніше посадити в тепличку чи на город. Подивимось. Так, ось тут у мене є ще. Дивіться. Ось томат. Два сорта. Бачите, два сірника. Можна навіть прослідити по кольору. Трішки відрізняються. І по структурі самого листочка. Значить, вони в мене підписані, я вам не буду казати назви, просто покажу свою розсаду. Ось тут у мене черес. Черри посходили не дуже добре. Он, скільки тут? 5-8 насінин, але щось дай буде. І тут ще один сорт, бачите, зійшов один ось тут у цьому ящичку, хоча сіяла як два. Ну, там один ще маленький, там дозійшов. Ось отакі в мене тут. В домі на іншому підвіконні у мене тут є ще низькорослі, скоростиглі сорта. Ось гарно зійшов. Два сорта гарно зійшло. А інші, бачите, маленькі. Щось їм не подобається. Ну, ростуть, будемо бачити, що далі буде. Ось отакі. Скоро можна буде вже пікірувати. На цьому підвіконні у мене томат Загадка. Так називається. Так, дивіться, дуже гарно посходив, вже навіть я його попікірувала, це вже пересадила в такий паперовий ящичок, пророщувала в невеличкій мисочці. Ось, такий кругленький червоненький томат середнього розміру. Ось так виглядає. Багато я його сійнула, думала, що він не зійде. Тому що вже насіння вже скоро закінчується строк придатності. А він, дивіться, весь зійшов, капець. Вийшло 6, 7, 9, 13 томатин. Ну, нехай будуть. І ще на одному підвіконні у мене розсада огірочків. Ось, огірочки в мене, оце ті, що я казала, знайома передала насіння. Я їх проростила так само в мисочці. І потім, коли вони проросли до такого розміру, я їх пересадила кожен в окремий стаканчик. Треба вже досипати. Бачите, вже як вони витягнулися. І треба буде переносити їх вже в коридор, щоб вони притормозилися. Там прохолодніше у нас. Ось, бачите, які в цьому році дуже дорогі
овочі, тому вирішила в цьому році зробити ще й розсаду огірочків, не тільки томатів, бо кожен рік я роблю томатів розсаду, а в цьому році вирішила ще й огірки зробити. А отут у паперових стаканчиках це огірок, ось отакий ситий тато. Це швидко скороспілий гібрид ультраранній від сходів до плодоносіння. До початку плодоносіння виходить 1,5 місяці. Будемо дивитися, правда чи неправда. Значить, дивіться, проросли, треба їх уже в окремий, щоб в одному стаканчику залишався один огірок. Ось їх тут в мене паперових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість стаканчиків, у кожному по два. Ну, один тут не зійшов, може я сюди зараз пересажу якийсь один. Отак беру, просто роблю таку виямку і навіть прямо ложкою туди його запихаю і все, щоб не пошкодити корінчик. Тому що огірок не любить, коли його пересаджують, він не такий, як томат. Він не любить, щоб пошкоджувався корінчик. Він тоді погано приживається і він тоді може хворіти. А от в томата навпаки, коли ти пікіруєш, ну, вириваєш і пересаджуєш, то навіть краще відщипнути трішки корінчика. Він тоді йде більш пушистий такий корінчик і більш крепкий. І в томата по стеблу так само, якщо томат заглибити в землю стеблом, то в нього додаткові корінчики виростають. А в огірка не так, огірок не любить. Ось тому краще пораніше його пересадити, і щоб він уже був в такому немаленькому стаканчику, там якісь ємкості. Ось отака у мене розсада в цьому році. Займаюся, працюю, щось вирощую, а там далі буде видно. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Всім бажаю, до речі, гарних сходів і хорошого врожаю. І обов'язково перемоги. Обов'язково ми переможемо. Так що, слава Україні і слава нашим героям! Всім пока!